Почнемо. Добрий день всім, починаємо. Для того, щоб ви могли чути перекладача, який перекладає, будь ласка, внизу в меню ви маєте обрати мову українську під надписом переклад, interpretation, і обрати українську мову. Можемо ми зараз Угу. Добре. Ева, Добрий день всім. Просимо вибачення через ці маленькі технічні деталі, але нам слід на початку вирішити, для того, щоб потім всі могли нормально слідкувати за вебінаром. Ласкаво просимо на цей вебінар, який присвячений темі охорони здоров'я жінок в Республіці Хорватія. Мене звати Бранка Брзич-Ягайтич, я працюю в громадській організації «Рода» як координатор програм. Я тільки спочатку вас привітаю від імені нашого об'єднання. Цей вебінар ми організовуємо у співпраці з УНІЦЕФом, з представництвом УНІЦЕФа в Хорватії в рамках проєкту, який розпочався кілька місяців тому. Наш проєкт називається «Зростання. Підхід до здоров'я, інформація і підтримка для осіб, які опікуються дітьми з України». Цей вебінар не перший вебінар, який призначений для вимушено переміщених осіб з України, але якщо ви і пропустили якісь з вебінарів, ви можете прослухати їх на YouTube-каналі. Після сьогоднішнього вебінару ми також готуємо ще декілька. На наступному тижні, 3 листопада, ми проведемо вебінар на тему «Як підтримати дітей в умовах вимушеного переселення». Потім 17 листопада ми будемо проводити вебінар, присвячений посиленню емоційної стійкості дітей. Ми запрошення на наші майбутні вебінари будемо направляти за усіма можливими каналами для вас. Ми сподіваємося, що ви будете брати участь в таких вебінарах. Нам були надіслані різні ваші питання. Очевидно, ця тема є цікавою. Ми будемо намагатися на всі питання відповісти. На ті, на які ми не зможемо відповісти, ми надішлемо відповіді пізніше на електронну пошту. Десь приблизно годину буде тривати вебінар разом з питаннями і відповідями.
І, як я вже сказала, цей запис буде доступний на YouTube-каналі нашого об'єднання. А тепер я передаю слово нашій сьогоднішній викладачці, нашому лектору, пані Еріці Шпіріч, яка є акушеркою з великої кількості досвіду, і вона є стійким борцем за покращення в сфері охорони жінок. І якщо будуть якісь питання, які не підходять до сфери її діяльності, то ми будемо відповідати пізніше. Нашим перекладачем сьогодні Марія Малешко з Української громади міста Загреба. Тут разом зі мною також присутні мої колеги з громадського об'єднання «Рода», Ясина Кнез, програмний координатор, і Івана Занзе також. Я вам бажаю приємної роботи і ще до кінця вебінару будемо в контакті. Будь ласка, передаю мікрофон і слово пані Еріці. Дякую дуже. Мене звати Еріка Спіріч, я є акушером. Я дійсно постараюся, щоб вам в ключових основних словах могла описати, що жінки мають зробити для того, щоб отримати свого гінеколога і пізніше піклуватися належним чином про своє здоров'я, скільки вони мають пройти оглядів, і також висвітлити деякі деталі щодо планованої вагітності. Отже, яким чином в Хорватії вибирають гінеколога? Жінка сама вибирає гінеколога, такого, якого бажає, або такого, який найближчий до її місця проживання. Якщо є місце у вибраного гінеколога, то тоді жінка заповнює заяву в 3 екземплярах, яку підписують вона і гінеколог. Тобто жінка має вибрати гінеколога, і гінеколог має прийняти цю жінку, підтвердити можливість її обслуговування. Після цього звертається до ХЗЗО, а ХЗЗО підтверджує, що так приймається ця жінка до цього гінеколога, і після того жінка може звертатися за його послугами. На перший огляд, взагалі, в житті жінки слід звернутися дівчатам після перших статевих відносин або після того, як їй виповнилося 21 рік. Дуже важливо, щоб жінки регулярно перевіряли своє здоров'я хоча б 1 раз на рік до 35 років. І під час цих оглядів дуже важливо вчасно складати і здавати мазок, а також тест на вірус папілома людини. Після 35-річчя, якщо жінка в моногамному відносинах, і якщо у неї нормальні всі результати мазків, то гінекологічні огляди слід проводити регулярно кожні 2-3 роки. Дуже важливо також в постменопаузі, передменопаузі і пізніше, через те, що рівень гормонів коливається, проходити також регулярні огляди. Щодо контрацепції, то тут можу сказати, що вона є доступною в Хорватії для всіх жінок. Вона передбачає методи для запобігання вагітності або для планування вагітності. Найбільш популярним є механічна контрацепція. А тут найчастіше використовуються презервативи, і водночас, відповідно, захищається таким чином здоров'я жінки від хвороб. Це недорогий спосіб і доступний. Контрацептиви є найбільш надійним способом запобігання і уникання овуляції, які створюють зміни на слизовій оболонці матки і таким чином ускладнюють імплементацію можливого заплідненого яєчка, і тоді вони запобігають проходу сперматозоїдів, але вони не захищають від хвороб, і тому
жінкам ми радимо разом з гормональними контрацептивами також використовувати і презервативи. Більшість таблеток в Хорватії на списку ХЗЗО, вони є доступними, але вони виключно виписуються по рецепту. Тобто, якщо немає рецепта гінеколога і немає його поради і дозволу, не може сама використовувати такі засоби. Також за них йде доплата невеличка, там близько 35 кун. Без рецепту можна тільки термінові, негайні засоби отримати, це десь кун 200. Також доступні спіралі. Спіраль – це довгостроковий захист 3-5 років. Після цього треба її виймати і ставити нову. На даному етапі використовуються 2 типи спіралі – це мідні і гормональні. Якщо жінка не знає, яку би спіраль вона хотіла обрати, їй слід порадитися з гінекологом і вибрати саме ту спіраль, яка найбільш підходить для неї. Мідна спіраль десь коштує 600 кун, а гормональна десь 1500. Спіралі себе проявили, показали як відмінний спосіб запобігання вагітності після народження дитини, а також між народженням першої, другої і так далі дітей, і в пізнішому віці. Також використовуються і природні методи контрацепції, які базуються на моніторингу різних фізичних стадій тіла, для того, щоб такий метод контрацепції був ефективним, жінка повинна дуже добре розуміти своє тіло, відчувати його і повинна мати регулярні менструальні цикли. З природних методів, яких використовується найчастіше, це вимірювання базальної температури і метод встановлення плідних і менш плідних днів. Аборт за вимогою в Хорватії є можливим в більшості хорватських роддомів. Він робиться виключно до 12-го тижня вагітності, причому виключно в умовах лікарні. Після того, як пройшов цей час, то аборт тільки можливий на підставі рішення комісії, і це питання регулюється також відповідним нормативним законодавством. Аборти можуть проводитися хірургічно або медикаментозно. Хірургічно робиться кюретаж, і його можна зробити в більшості хорватських лікарень. У деяких хорватських лікарів є вимоги совісті, і вони можуть по-різному ставитися до цього. В приватних, скажімо, роддомах це коштує 5000 кун, в державних значно менше. Щодо медикаментозного аборту, то це значно більш для жінок кращий спосіб. В Рієці, Пулі, в Вараждині це також роблять. Відрізняються ціни на ці процедури від 1200 до 1500 кун. Коли жінка завагітніє, вона звертається до гінеколога в той час, коли вона подумає про те, що вона, можливо, є вагітною, і вона протягом своєї вагітності десь проходить через 10 оглядів. Дуже важливо, щоб жінка постійно контролювала стан свого здоров'я. Таким чином буде відповідно належним чином відкриті можливі порушення, і в кінці буде встановлено, яким способом найкраще провести пологи.
допомогти жінці пройти через пологи. На першому огляді проводиться ультразвук, робиться папа-тест так званий або мазок, якщо жінка його не робила раніше, і її направляють на лабораторні дослідження, які важливі для моніторингу вагітності. Під час третього огляду між 11 і 14 тижнем вагітності робиться ультразвук і біохімічні маркери, які в комбінації дають статистичну вірогідність для якихось проблемних етапів розвитку плода, а найбільш відомий тут синдром Дауна. На 5-му огляді, який проводиться на 20-му тижні, тоді робиться тестування на фетальні аномалії. На 7-му огляді, який проходить з 28-му тижні, проводяться лабораторні тестування. 35 тижнів, окрім звичайного огляду, також у жінки береться аналіз з проміжності і на стрептокок. Якщо у жінки позитивні аналізи, то це означає, що їй будуть виписані антибіотики для того, щоб не було інфікування дитини, яка проходить через родовий канал. Подальші контролі жінка буде проходити в тому роддомі, який вона обере, який є найближчим до місця її проживання, і яке їй найбільше подобається. І на цих контролях будуть проведені топографії, буде слухатися, як працює серце дитини, як буде проводитися також ультразвукова діагностика, і контролюється кількість навколоплідної води. Жінка на цих останніх оглядах вона бачить і знайомиться з тим місцем, де вона буде народжувати, і з людьми, які будуть їй в цьому допомагати, і таким чином вона і отримає певну рівень довіри до цієї установи і до тих людей, які з нею в цьому проходять цей процес. Пологи можуть бути спонтанними, розпочатися спонтанно і можуть проходити без будь-яких втручань в природний розвиток пологів. І це так звані фізіологічні пологи, які закінчуються вагінально. Після цього дитину кладуть на груди матері, і після того жінці надається можливість кормити дитину груддю в цей, як ми його називаємо, золоту годину, першу годину після народження. Індукція пологів призначена для того, щоб скоротити цей час. Жінці надається різні способи, як, наприклад, інфузія, або їй пробивається пузир. Також іноді і через певні ризики може бути пологи спровоковані штучно. Це пов'язано, там, скажімо, з тиском або з ризиками, які збільшують ризик для дитини. Наприклад, сумніви про уповільнений розвиток дитини або ненормальну вагітність, якісь порушення. Тоді викликають пологи і жінку вводять в процес активних родів. Як правило, це закінчується вагінальними пологами. Також може бути вчинено і кесарево. Це, як правило, планується заздалегідь, а якщо протягом пологів з'являються якісь ризики, то тоді може допускатися і
рішення про кесареве під час самого процесу. Акушерка від моменту, коли поступає жінка, яка народжує, зобов'язана надавати їй всю допомогу, і таке піклування буде продовжено і буде далі надаватися після того, як жінка йде додому. Якщо роди відбулися вагінально, то тоді жінка йде додому на 3-й день. Якщо є будь-які ризикові стани, то жінка тоді може затриматися в роддомі. А якщо є якась ситуація в роддомі, коли є дуже багато жінок або є якісь такого типу проблеми, то навіть можуть жінку відпустити і на 2-й день. Але ті жінки, які народили через кесарево, це вони, як правило, виходять на 4-й день. А пізніше період, який ми називаємо пуерперій, це період відновлення. Цей період жінка переживає відновлення свого тіла, він триває 6 тижнів. В цей час всі ті органи, які змінилися під час вагітності, повинні повернутися і до розміру, і в те місце, де вони були, як вони виглядали до вагітності. І для цього потрібно десь 4 тижні. Область матки – це те місце, де була, значить, плацента дитини. Так, відповідно, і вона виходить і заціляється ця рана, а протягом цього періоду у жінок, відповідно, виходить разом з кров'ю і ті частинки від плаценти, і все це може тривати до 6 тижнів. Під цей час починається і лактація, і грудні залози залишаються одним органом, чия функція починає спрацьовувати після народження. Для того, щоб жінка могла годувати груддю, значить, окситоцин починає виділятися, він працює на виділення молока, а також контракція матки, вона також подає сигнал для початку лактації. В цей період також повертається і овуляційна функція, і тому перша менструація через 6 тижнів після пологів може повернутися до нормальної функції. Якщо жінка вводить харчування за допомогою пляшечки, то тоді через 6-8 тижнів вже вона може повернутися в звичайний стан. А якщо вона кормить груддю, то цей час може бути і через 18 тижнів, але цей період дуже часто жінка не може завагітніти, але це не означає, що це факт, що це точно так. Якщо припиняється лактація будь-яким способом, то вагітність цілком можлива, тому якщо жінка не планує вагітність, то їй треба додатково захищати себе. Після того, як жінку виписують з роддому, після цього піклування про новонародженого в цей пуерперальний період піклування веде патронажна сестра. Роддом направляє патронажній сестрі по на домашню адресу повідомлення про те, що там є жінка, яка народила. І після цього, значить, патронажна сестра має мінімум 3 рази прийти до жінки, але якщо є потреба в тому, щоб сестра приходила і частіше, то вона буде приходити частіше, про це треба повідомити.
Я хотіла дати основні інформації про захист жінок в Хорватії, про захист здоров'я. Я спробую відповісти на ті питання, які у вас є. Я сподіваюся, що я зможу це зробити, принаймні в тій частині, яка стосується охорони здоров'я жінок. Дякую вам за увагу. Угу. Пані Еріка зараз буде відповідати на деякі питання, які надходили. Попередньо вже надходили питання. Перше питання. Для того, щоб звернутися до гінеколога, треба спочатку отримати направлення від лікаря сімейної медицини. Треба звернутися до кого? Чи це безкоштовно в Хорватії? Для того, щоб звернутися до гінеколога, не потрібно направлення лікаря сімейної медицини. Так само в нашій системі охорони здоров'я жінка не повинна купувати ні пільонки, нічого такого іншого. У приватних лікарів трошки інакше. Мається на увазі, що не треба купувати якісь засоби для того, щоб з ними йти на прийом до лікаря. Всі короткі хірургічні операції здійснюються в стаціонарі протягом 1 дня для того, щоб якомога швидше жінок відпускати додому. Лікарі видаються за рецептом лікаря в тому місці, де їх і видають. Тобто, якщо жінка звертається до лікарні, то тоді вона і в лікарні отримує ці засоби. Було також питання, якщо існує патологія щитовидної залози, то чи можна якісь дослідження провести без направлення хорватського лікаря? Найкраще звернутися до лікаря сімейної медицини і домовитися, яким способом будуть проведені дослідження функцій залози. Чи можна купувати контрацептиви без лікаря? Ну, якщо пройшла жінка всі тести, найкраще звернутися до жінки, до гінеколога, до лікаря і разом з цим гінекологом домовитися, про яку контрацепцію йтиметься, і потім ці контрацептиви взяти в лікарні. Тобто треба домовлятися з лікарем-гінекологом. Було питання, як стоматологу звернутися, якщо є карієс, і до алерголога. Так само, як і з гінекологом. Треба звернутися до обраного стоматолога, зареєструватися у нього, прикріпитися до нього. А щодо алерголога, то огляд алерголога домовляється через лікаря сімейної медицини.
Пані писала, що 2 рази в рік вона проходить цитологічний тест. Як вона пояснить гінекологу про те, що їй треба цей аналіз? Ми попросимо, ми на це питання відповімо письмово. До кого звернутися в Загребу за ліками, якщо є цисти? Про це треба говорити з лікарем загальної медицини, який вас далі відправить на подальше обстеження. Чи можливо отримати допомогу дітям і дорослим в одній і тій самій установі, і яким чином укласти договір з доктором сімейної медицини і з педіатром? Так, звісно, обов'язково. Можливо, в одній і тій самій установі, в поліклініці. Ви можете звернутися до лікаря сімейної медицини, там є і педіатр. Хоча і лікар сімейної медицини також може піклуватися про дитину, але це залежить від того, скільки вашій дитині років. Таким чином, для старших дітей у вас може бути один лікар і для дитини, і для батьків. Чи можна пройти магнітний резонанс? Можна, але направлення на магнітний резонанс видає лікар сімейної медицини. Вибачте, тільки лікар-спеціаліст. Скільки коштує огляд гінеколога? Для того, щоб, значить, попасти, вам треба вибрати гінеколога і пройти огляд. Якщо ви звернетесь до будь-якого гінеколога на території місця вашого проживання, то він вам огляд цей проведе, можливо, не відразу, якщо це не терміновий огляд. Якщо терміновий огляд, то тоді ви можете звернутися на невідкладну допомогу гінекологічну, але якщо це не терміново, то тоді вам домовлять термін і ви пройдете нормально огляд, але не відразу, а пізніше. У приватних гінекологів оплата в Хорватії в нашій системі охорони здоров'я – це відповідно ціна кожної установи, а в системі охорони здоров'я державній ці огляди не оплачуються. Всі ліки в системі ХЗЗО на списку ліків, вся та терапія, яка вам потрібна, через Хорватський інститут охорони здоров'я буде для вас безкоштовною, так само, якби вона була і для хорватських громадянок. Як повідомити про вагітність, як її зареєструвати, якими є умови для українок, як потім вибирати роддом і так далі. Все так само відбувається, як і для громадянок Хорватії. Як домовитися про огляд гінеколога? Треба чекати півроку на ультразвук, якщо мова йдеться про міому. Ні, знову повторюю, виберіть гінеколога і з гінекологом домовляйтеся про все, що стосується ваших регулярних оглядів. У всіх гінекологів є ультразвук, і вони всі проводять ультразвук і міоми, і всього іншого. Так що ваш обраний гінеколог може це зробити. Як домовитися про зустріч з гінекологом і пройти відповідні тести? Ну, так само, як я і сказала, треба вибрати гінеколога і з ним про все поговорити і про все домовитися. Під якими умовами можна провести штучне запліднення, як знайти гінеколога-репродуктолога. Ну, на це зараз я не можу вам відповісти. Ми чекаємо відповідь. Але колега доповнює відповідь, оскільки громадська організація РОДА часто займається такими питаннями. Добрий день, мене звати Івана Занзе. Вам треба звернутися до вашого гінеколога в Хорватії з документацією, яку ви маєте. І на підставі цієї документації він вам дасть направлення, яка називається Д1.
Це направлення на консультацію з фахівцем з репродуктивного здоров'я. З таким направленням ви можете звернутися до будь-якого центру репродуктивного здоров'я в Хорватії, який має підписану угоду з ХЗЗО. В Загребі це лікарня Віноградська, Вуковерховець, Святий Дух, а також Петрова лікарня. А крім того, такі клініки є і в Спліті, в Рієці. Крім цих громадських державних клінік, є і приватні установи, в яких також є угоди з ХЗЗО, і у них ви також можете пройти процедури, які будуть частково погашені хорватським заводом за медичне страхування. Також ми вас запрошуємо приєднатися до Фейсбук-групи Рода, або ми також тій особі, яка нам задала це питання, ми також надішлемо мейлом цю інформацію. Є питання, чи можна в Ловрані знайти гінеколога? Так, звісно, в будь-якому місці Хорватії також. Було питання щодо Кесарева. Не зовсім зрозуміла, до чого це питання було відноситись, тому я буду відповідати в загальних рисах. Кесарево в Хорватії проводиться з спінальними аналгетиками. І так робляться більше, ніж 90% процедур для того, щоб жінка чула і щоб вона могла мати контакт з дитиною. Жінка залишається днів 5 в роддомі і потім відпускається додому. Не знаю, чи це питання до цього мало відношення, чи, можливо, мало якийсь інший намір і бажання. Тому просто, якщо та особа, яка поставила це питання, не буде задоволена відповіддю, то вона може звернутися додатково. Щодо підготовки до материнства, як воно проходить в хорватських інституціях, тут я передбачаю, що, очевидно, йдеться про гінекологічні огляди перед самою вагітністю, для того, щоб виключити можливості захворювання і щоб їх вилікувати, щоб вони завагітніли в чистому такому стані. Звісно, це дуже бажано для того, щоб це все відбулося до планованої вагітності. Коли жінка вагітна, існують різні курси для майбутніх батьків, під час яких жінка отримає інформацію про пологи, про хід вагітності, про все те, що її чекає після пологів, а також про лактацію, про грудне вигодовування. І таким чином сім'я готується до прийняття нового члена сім'ї. Поки був коронавірус, ці курси були трохи призупинені, але тепер все повертається. Так що тепер при кожній поліклініці, при кожній лікарні будуть курси для майбутніх батьків, а на інтернеті вони також проводяться. Їх проводить і громадська організація Рода, і громадське об'єднання акушерів і так далі. Що точно покриває, які витрати зелена картка? Ну, тут ми чекаємо відповідь на це питання. Як обрати найкращий колегіум в Хорватії? Чесно, я не знаю, не маю відповідь на це питання. Ми поцікавимося. Педіатричне обслуговування і щеплення, робота гінеколога, підтримка жіночого здоров'я. Ну, тут можу вам сказати, гінекологи працюють в поліклініках і в лікарнях. Вони доступні всім жінкам. І кожна жінка може звернутися за потребою проведення контролю в будь-який період.
Моніторинг вагітності, проходження вагітності, про це я вже говорила. Значить, під час вагітності проходить десь близько 10 оглядів, які передбачають різні дослідження, лабораторні дослідження, різні тестування для того, щоб жінка в процесі пологів була здорова. Також тут проходиться і кардіотокографія, і можливий огляд, і тестування навколоплідної води. Репродуктивне здоров'я в Хорватії є безкоштовним. Треба вибрати гінеколога і з ним домовитися, які саме огляди проходити. Гінеколог видасть направлення і далі людину, яка має проблеми з репродуктивним здоров'ям, буде направлено на подальші дослідження. Найближчий тут це лікарня Петрова. Вибраний гінеколог повинен відправити жінку таку в Петрову лікарню, де вона далі буде проходити цей процес. Щодо ультразвуку було питання. Знову наголошую, всі гінекологи мають ультразвук, і всі гінекологи можуть це робити, роблять це реально, і вам не треба для цього десь окремо звертатися. Ви можете це зробити у свого гінеколога. Які профілактичні огляди матки і залоз? Ну, обов'язково це мазок. Мазок робиться один раз на рік. В Хорватії це називається ПАПА-тест. Якщо існують якісь сумніви, то тоді, крім мазка, вас направляють і на інші додаткові дослідження. А щодо грудної залози, то в основному це мамографія, яка систематично проводиться раз на 2 роки, і якщо є якісь ризики, то тоді її направляють іще на ультразвук, на огляд хірурга і так далі. Чи є ще якісь питання? У нас були питання в чаті. Одна жінка сказала, що вона була в 3 поліклініках, але жоден гінеколог не міг її прийняти, бо не було місця. Що їй можемо порадити? Ми можемо їй порадити звернутися на ХЗЗО і там спитати, у якого з них є вільне місце. Це так само роблять і наші жінки, бо дійсно є гінекологи, які є дуже переповненими, а у інших завжди є місце. Тому цю інформацію можна отримати в ХЗЗО і, відповідно, за цією рекомендацією піти до нього. А я би зараз хотіла додати, що існує пошукова система. Наразі ви переживаєте, дівчата дорогі, ту саму проблему, як і ми в Хорватії. Нам буває також не просто знайти інформацію про вільних людей, лікарів сімейної медицини і гінекологів, тому я в чат вам кинула це посилання. Ви можете за допомогою цього пошукової системи знайти гінеколога. На жаль, воно тільки хорватською мовою, але я вірю, що вам вдасться використати її. Ви обираєте свій населений пункт. Наприклад, ми вибираємо Загреб, і потім далі вам пропонується нижче меню вибір лікаря сімейної медицини, педіатра, гінеколога, стоматолога. І от я, наприклад, зараз вибираю гінеколога або охорону здоров'я жінок, і от тут мені 48 людей викидає, значить, це ті гінекологи, у яких є договір з ХЗЗО. І от з правої сторони ми бачимо, от, наприклад, вибирати слід тих, у кого є зелений колір. Це означає, що вони відкриті для прийняття нових пацієнтів.
А коли ви, наприклад, йдете далі, клікаєте, то тепер ви бачите, так, це не кожен лікар, який є вільний, але немає жодного, який червоний, тобто немає можливості прийняття, але є багато зеленого кольору. Тому ви просто подивіться на адресу, де ви живете, що до вас ближче. І коли ви дивитесь на деталі, то тут ви можете побачити, яка адреса цієї поліклініки і які послуги пропонуються. Цей пошуковий спосіб доступний для всієї Хорватії. Наприклад, от ви в Вараждині, да, ви вписуєте Вараждин. І тепер ви бачите двох лікарів-гінекологів, які взагалі не можуть в Вараждині приймати, а два мають обмежені можливості. Тут зелених немає в цьому населеному пункті, але принаймні ви так можете знати, що до тих, які жовті, можете звертатися. Для мене особливо це дуже хороший спосіб, яким чином можна отримати інформацію про лікарів. У нас також було питання в чаті, чи оплачуються пологи. Будь ласка, колеги, як ви це поясните? В усіх наших роддомах всі пологи є безкоштовними. Тобто система охорони здоров'я це уможливлює повністю безкоштовний процес. Єдине виключення – це пологи, якщо ви приймаєте рішення, що ви будете звертатися до приватного лікаря. Є одне в Загребі приватна клініка, де приватним способом проводять пологи. Одна єдина, звісно, за оплату. У нас було також питання пов'язане з контрацепцією. Тут пані сказала, що вона була у гінеколога і просила рецепт, але їй було сказано, що після 45 років не виписують контрацептиви. І її цікавило, як це можливо. Що ми тут скажемо? Ну, чесно кажучи, не знаю. Мабуть, що колега думає, що жінка відразу не перейде до менопаузи, я не знаю. Але, можливо, є якісь захворювання, які не дуже компатибільні з контрацептивними пілюлями, тому це питання комплексне і виходить за рамки простої відповіді. Да, але якщо нормальна, здорова пані і немає ніяких ускладнень, то вона має право на контрацепцію, так? Так, саме так. Звісно. Поки у жінки менструація є, вона має право в Хорватії на контрацептиви. І ще останнє питання. Які документи необхідні для укладення договору з лікарем? Можу коротко сказати, можливо, колеги, ви мене доповнять. Значить, питання, коли жінка вибирає і вибере собі гінеколога, який має вільне місце, що треба зробити для того, щоб зареєструватися? Для цього треба прийти до гінеколога, і гінеколог дає їй заяву, яку вона підписує разом з гінекологом, і ця заява відсилається на ХЗЗО. І потім ХЗЗО вносить жінку в систему. Я хочу додати, це проста процедура. Коли ви знайдете вільного гінеколога, то це дуже, є тільки ця заява, це дуже простий зразок. Або ви тоді самі відносите на ХЗЗО цю заяву підписану, або лікар. Як правило, це робить лікар, який сам відправляє це в ХЗЗО, і
сам факт направлення ХЗЗО такої заяви є підтвердженням того, що ви вже туди прийняті. І тоді ви можете після цього, після реєстрації в системі ХЗЗО, ви можете отримати огляд, ліки і так далі. Але важливо спитати лікаря або медсестру, яка працює в поліклініці, і яким чином ви будете спілкуватися з ними. Є такі, з якими дуже просто комунікувати мейлом, або вам треба рецепт, або вам потрібне направлення. Все ви це можете через мейл вирішити з гінекологом. Але є такі, які люблять розмовляти по телефону, а є такі, до яких важкувато буває дозвонитися. Тому перевірте з сестрою і з лікарем, яким способом ви будете комунікувати. І тоді це полегшує, спрощує процес. Я би ще хотіла додати, мені здається, що питання було, які документи треба мати людині, яка приходить до лікаря взагалі. Тобто, які, в принципі, документи треба мати, приходячи до лікаря. З нами тут є і пані Йосипа Кранець, яка представляє організацію лікарів світу. Бачу, що ви включили камеру. Ви хотіли відповісти на ці питання, чи хотіли щось інше сказати? Йосипа, включаєтесь? Було таке питання, які документи слід мати особі для того, щоб лікар, якого вона вибрала, міг її прийняти? Міністерство дало певні рекомендації лікарням і поліклінікам. Отже, людина під тимчасовим захистом має подати зелену картку для того, щоб отримати право на лікування термінових невідкладних станів у лікарів-гінеколога, педіатра, стоматолога і так далі. А також лікування від ковіду, а також отримати право на отримання направлення рецептів і отримати ліки за додатковими списками. Для цього виписуються так звані приватні рецепти. Тобто важливим документом є ваша зелена картка. Думаю, що це, власне, є відповіддю на це питання. Отже, ніяка інша документація не потрібна, окрім зеленої карточки. І ще було одне питання. Якщо особа вже один раз була у гінеколога, чи може вона його змінити? Оксана, скажіть, будь ласка, чи ця людина вже є вашим обраним гінекологом? Тобто ви вже підписали ви вже підписали цю заяву з вашим гінекологом, чи ви цього ще не зробили? Чому питаю? Тому що якщо ви його вже обрали, то тоді є певні обмеження. Якщо ж ні, то тоді можете вільно себе почувати в цьому плані і вибирати спокійно когось іншого. Пані Оксана пише, але мені треба Google Translate. Значить, ми бачимо, що документи не були підписані, але це означає, що ви не зареєстровані у лікаря. Якщо ви бланк не підписували, це означає, що він не попав в ХЗЗО. Це означає, що в цьому випадку ви можете міняти гінеколога. Але, в принципі, ви так само можете міняти і лікаря загальної медицини, і педіатра. Вам не потрібно давати якесь особливе пояснення, ви можете міняти лікаря. У нас також було питання раніше пов'язане з зеленою карточкою. Йосипа, можливо, ви коротко просто поясните нам, як
особи з України їх отримують. Вони мають бути зареєстровані в Міністерстві внутрішніх справ, де їх реєструють, і вони там отримають зелену карточку. Де саме вони мають звернутися в МВС? Вони можуть звертатися в Загребі, в Петрівську чи в якомусь іншому пункті. Я думаю, що це залежить від різних населених пунктів. В поліцейському управлінні населеного пункту, де ви є. У нас є також одне питання в чаті. Рецепт видається один раз, і кожного наступного разу слід йти на прийом знову по рецепту. Чи є рецепти, які повторяють багаторазові, бо кожен місяць ходити до лікаря незручно. Будь ласка, прокоментуйте Еріка і Йосипа. Ну, мабуть, що це стосується лікаря загальної медицини на якусь терапію. Якщо є хронічна терапія, то тоді лікар сімейної медицини, як правило, видає рецепт, який може бути повторюватися, тобто там на 3 місяці. Але зараз я не знаю точно, про яке конкретно питання йдеться. Це залежить від конкретної особи, від кожної конкретної терапії. Тому є нехронічні терапевтичні процедури, є хронічні захворювання. Тобто дуже різні речі. Да. Що стосується контрацептивів, то ні. Це не рецепти, які повторюються, це вони не багаторазові, але ви можете звернутися до гінеколога і попросити його, особливо якщо маєте якусь документацію з собою, ви просто поясніть, що ви ту саму контрацепцію використовуєте вже довго, і в такому випадку ви можете отримати багаторазовий рецепт, і тоді ви просто можете звернутися в відповідний заклад і отримати автоматично нову терапію, ну, тобто нові ліки. Але найкраще це перевірити напряму з лікарем. Не знаю, чи є ще питання. У мене є презентація. Всім добрий вечір. Мене звати Йосипа Караніч, я з Медінфоцентру. Ми консультативний центр для батьків, опікунів та дітей вимушено переміщених з України. Ми співпрацюємо з УНІЦЕФом і надаємо підтримку в сфері охорони здоров'я, інформуємо і підтримуємо, яким даємо інформацію, як замовити, як записатися на огляд в певній лікарні, як вибрати лікаря і так далі. Є також у нас та частина, де ми займаємося психосоціальною підтримкою. Ми пропонуємо індивідуальні психологічні консультації і терапію. Можливо, у нас зараз не дуже є час, щоб відповідати на питання, але я би вам коротко кількома реченнями хотіла сказати основні речі про функціонування сфери охорони здоров'я в Хорватії, для того, щоб ви могли можливість краще зорієнтуватися. А щодо всіх конкретних питань, я би попросила вас звернутися напряму. Я сподіваюся, що ви зараз бачите слайд, на якому є наш мейл, наш телефон.
Ви також можете надіслати на WhatsApp, Viber і через Facebook ваше питання, а також існує можливість індивідуального питання і консультації, залежно від того, що вам треба. Це відбувається на локації Ілліца 110 в місті Загребі. Я пізніше поверну цей слайд, коли ми дійдемо до кінця презентації. Що я хочу сказати? Основне, в Хорватії система медичної охорони здоров'я – це первинний, вторинний і терціальний, третинний. І на кожному цьому рівні відбуваються все більш складні, розв'язуються більш складні завдання. А між собою зв'язок між цими трьома рівнями відбувається через направлення. Первинна медична санітарна допомога охоплює допомогу на дому, патронажну допомогу, лабораторну діагностику, первинні огляди. І до цієї ланки належать гінеколог, лікар загальної медицини, педіатр і стоматолог. І ці 4 лікарі – це, я б сказала, ваші основні лікарі. Власне, від них починається і ними закінчується ваше лікування. Дуже конкретне питання. Якщо у мене болить зуб, я спочатку піду до свого обраного стоматолога. Він може, наприклад, мені зуб полагодити, полікувати, або сказати, у вас там зуб мудрості, який, наприклад, я не можу тут в моєму кабінеті не можу витягти, вам треба звернутися до орального хірурга. В такому випадку стоматолог видасть направлення, з яким я запишуся до орального хірурга в лікарню або в центр клінічної медицини на вищому рівні. І так, це працює і з іншими проблемами, які, наприклад, і у гінеколога. Тобто спочатку ви йдете до свого обраного лікаря, він оцінює, чи потрібний вищий рівень захисту, і дає вам направлення. І потім ви кудись вже далі вище записуєтесь. Цих лікарів-терапевтів ви можете вибирати. Як правило, вони працюють в поліклініках по місцю проживання, але, як вже було сказано, іноді бувають проблеми з тим, що переповнені місця. Як і всі хорватські громадяни, ви маєте на це право на обслуговування. Власне, українські громадяни дуже часто їх приймають українських громадян, іноді їх не обов'язково і реєструють, але оглядають, дадуть вам рецепти і направлення, а в практиці іноді і не вводять в систему. І що стосується рецептів, то якось в розмовах з іншими особами з України я зрозуміла, що в Україні антибіотики можна купити в лікарні без рецепту, в Хорватії це неможливо. В Хорватії вони використовуються виключно контрольовано під оглядом лікаря. В Хорватії існує 2 списки ліків. Це основний список ліків і додатковий список. Основний – це той список ліків, по яких лікарська комісія визначила, що це ключові, основні, вони є по ціні найбільш доступними. На цьому списку знаходяться абсолютно всі безкоштовні ліки, які для вас є безкоштовними. Є також додатковий список ліків. На цьому додатковому
також є ті ліки, які використовуються для лікування основної вашої хвороби, але вони є менш доступними. Ви можете домовитися з вашим лікарем, що вам слід, він вам може рекомендувати, що вам також слід вживати оці ліки з додаткового списку, але тоді ви маєте сплачувати різницю між цими ліками. Це може бути різниця в 15 кун. Є також так звані білі рецепти. Це ліки, які не можуть бути отримані без лікарняного рецепту. І їх немає в жодному списку. Ви їх повністю оплачуєте. Основні вони цього блакитного кольору, а додаткові червоний. Ну, в основному зараз у нас все інформатизовано, все виписується онлайн. Існує також основне і додаткове медичне страхування. Основне обов'язкове медичне страхування, його мають мати всі хорватські громадяни. Але якщо це основне медичне страхування маєте і ви працюєте, ви повинні сплачувати свою частину витрат, тобто 20% витрат на медичну охорону здоров'я. Є також додаткове медичне страхування, і ви тоді цю різницю не оплачуєте. Особи під тимчасовим захистом з України, коли ви приходите, міністерство вам оплачує і основне, і додаткове медичне страхування. Але у випадку, якщо ви працевлаштовуєтесь, тоді ваше медичне страхування оплачується через роботодавця. І тоді додаткове страхування вам слід самому доплачувати. І тепер одна важна штука. Якщо ви припиняєте трудові відносини, обов'язково протягом 30 днів зверніться до ХЗЗО для того, щоб ця зміна статусу вашого була зареєстрована, і тоді ваше страхування знову буде вестися як страхування непрацевлаштованої особи. А якщо ви під час цього періоду не звернетесь до ХЗЗО і так на себе не зареєструєте, ви можете втратити медичне страхування. Це важливо. А ще я би хотіла повернутися на питання щодо компенсації на новонародженого, виплати по народженню дитини. Кожна особа, яка пройшла медичне страхування і отримала медичне страхування в Хорватії, а це ви, має право на грошову допомогу на новонародженого. Це складає 2300 кун приблизно. Її можна отримати при посередництві ХЗЗО, залежно від того, де ви живете по місцю проживання. В багатьох містах і муніципалітетах також є паралельні соціальні програми, і вони також можуть забезпечувати додаткові фінансові підтримки. Тому залежно від того місця, де ви проживаєте, чи ви можете, можливо, там отримати якусь додаткову суму підтримки. А що стосується різних виплат по вагітності, пологах і так далі, то це залежить від вашого статусу працевлаштування. Ви їх отримуєте під тими ж самими умовами, як і хорватські громадяни. Тобто для цього, щоб їх отримати, вам треба бути працевлаштованими 9 місяців безперервно або 12 місяців під час останніх 2 років. Якщо ви не працевлаштовані, вам треба
мати зареєстроване місце проживання в Хорватії останні 3 роки. Тут от є показаний слайд з нашими контактними даними, де ви можете спокійно звернутися до нас, якщо вам потрібна відповідь на якесь з цих питань, або вам потрібна психологічна допомога. Ну, от тільки от це хотіла зауважити. Дякую. Хотіла би ще попросити тебе пояснити їм же, що стосується українських громадян, їм також виписуються в електронній формі рецепти, чи вони всі йдуть онлайн? Ну, я чула всі приклади в практиці. Вам можуть, українці можуть видати червоні або блакитні рецепти. Значить, йдеться і про рецепти, і про направлення. Бо для хорватських громадян вже ніхто не отримує паперових, все відбувається в системі онлайн, а і лікарі мейлом комунікують. Тобто через мейл можна звернутися до лікаря і отримати і рецепт, і рекомендації. Наприклад, якщо ви повинні йти на огляд в лікарню, то лікар може вам просто по мейлу повідомити, що рецепт відправлений в систему. Це такі терміни, які використовуються. Це означає, що направлення по огляду вашому в лікарні вже введений в систему і знаходиться в цій віртуальній системі, і вам не дадуть ніякого папірця, а ви звернетесь в лікарню, і вже в системі вас побачать, що ви сюди прийшли і звернулися з направленням. Ну, я вірю, що так само функціонує і з громадянами України. Ну, іноді буває таке, що можуть дати вам письмову, тоді вам просто треба відсканувати, там, надіслати мейлом ваше направлення, але це дуже залежить, процес домовлення про термін огляду, він дуже залежить від установи до установи, бо, наприклад, по оральній хірургії тут взагалі особлива система, різні способи. Звертайтеся до допомоги. Я би хотіла також додати вам інформацію, яка може бути корисною для вас. Самі направлення також відрізняються одне від другого. Для певні направлення виписуються на вони є багаторазовими, тобто ви маєте звертатися систематично на огляди, і в такому випадку ваше направлення не треба отримувати кожного разу у вашого лікаря, ні у сімейної медицини, ні у гінеколога. Тобто вам видається отаке так зване багаторазове направлення, яке, скажімо, там дійсне рік на систематичній огляді. А є направлення, які розповсюджуються тільки на один огляд. Тобто, коли вам лікар дав направлення, ви у нього поцікавтеся, вона діє тільки на цей раз, чи вам потрібно буде наступного разу просити нове. Ще одні дані, які вам можуть бути корисними. Ми в Хорватії маємо захист прав пацієнтів. Це відбувається на рівні законодавчому. Я не знаю, чи в Україні є такий закон, чи ні. Наша система охорони здоров'я передбачає, що всі працевлаштовані громадянки і громадяни кожного місяця вносять в цю систему солідарності певні внески, які потім на це розповсюджуються, і таким чином вам забезпечується відповідна охорона здоров'я. По цьому закону ви маєте право
на отримання інформації, тобто лікар вам зобов'язаний дати всю інформацію, яка вас цікавить. Ви маєте право на спільне прийняття рішення, чи ви хочете розпочати діагностику, терапію або ні. Є тільки окремі ситуації, де ваше життя знаходиться під загрозою, тому в таких випадках, відповідно, лікар поступає відповідно до стандартів медицини і до етичних стандартів, і, так би мовити, нав'язує вам рішення. А в інших випадках ні. Ви також маєте право на конфіденційність інформації, ви маєте право з вашою медичною документацією, лікар не може оперувати і будь-кому іншому розповідати про ваш стан. Ви також можете сказати лікарю, щоб він нікому і вашій сім'ї не давати. Ну, це просто так, приклад наложу. Тобто ви як пацієнт маєте право відповідно до захисту прав пацієнтів, маєте право на повну конфіденційність. У нас також було питання, чи може приватний лікар дати рецепт на ліки. Якщо пацієнт готовий купити за власний кошт ліки, чи все одно він має отримати рецепт, чи ні? Лікар може видати ліки, але це не означає, що він точно буде покриватися за рахунок системи медичного страхування ХЗЗО. Ви мене виправте, може я помиляюсь, але мені здається, що це не випадок з усіма ліками. Тобто щодо антибіотиків ви все одно будете отримувати рецепт за них. Ви, наприклад, готові платити за медичне страхування, і вам не важливо, вам це не представляє проблеми, і ціна для вас не важливою, але все ще, як би там не було, через такі направлення і рецепти є деякі речі, які не є доступними, неважливо, яка система. Тобто вам все одно потрібно зареєструватися у лікаря сімейної медицини, бо за нашими законами є певні послуги в системі медичної охорони здоров'я, не можуть надаватися приватно, а повинні надаватися лише в ліцензованих медичних установах, а це в лікарнях, наприклад. Тобто відповідь так, деякі речі ви зможете купити і оплатити, але не все, тому реєстрація у первинного лікаря сімейної медицини є необхідною для вас. Добре, що ви зареєстровані у інших лікарів, стоматолога, гінеколога, педіатра. Я би також хотіла додати, що по хорватських законах обов'язково треба мати свого гінеколога за рахунок ХЗЗО. Окрім тих рецептів, які Йосипа показала на презентації, такий рожевий і блакитний, є і білий рецепт, про який ми згадали. Ми його називаємо приватний рецепт, і ваш приватний гінеколог може вам його видати для певних типів ліків. Оскільки не існує ніякий захист його, то ви можете використовувати такий рецепт тільки таким способом, що ви можете прийти, показати цей оригінал, а якщо він повторно використовується, то тоді вам треба приходити з тим самим рецептом, бо вони на зворотній стороні записують, коли перший раз ви отримали ліки. Вам треба кожного разу один і той самий папір носити, якщо йдеться про ліки, які
виписується на підставі таких рецептів. Тобто є ліки, які не беруться відразу, а які систематично використовуються там протягом 3 місяців. От для них важливо мати такі рецепти. Я зараз також згадала, наприклад, от в випадку там якась є операція, яка є більш складною, не в поліклініці, вам потрібна лікарня, вам обов'язково потрібно, значить, направлення від гінеколога. Також аборт ви не можете приватно зробити, ви повинні зробити це в системі охорони здоров'я. Не знаю, дівчата, можливо, вам щось ще згадали. Всі пацієнти, які також реєструються, яким потрібні маленькі хірургічні втручання, вони також не роблять це приватно, це тільки в державних організаціях. Якщо у вас є міома або фіброма, то це якраз ті ситуації, де приватний гінеколог може вам допомогти продіагностувати, але щодо будь-яких інших маніпуляцій подалі, вам треба мати відносини з гінекологом, який вам дасть направлення на лікарню. Якщо ви в основному здорові і у вас немає якихось ускладнень і проблем, через які вам треба йти до лікаря, то, як правило, більшість ви можете пройти у приватного лікаря, але нема потреби витрачати грошей, тому що дійсно більшість наших лікарів робить професійно свою роботу і вони знають, що треба зробити. Якщо у вас є певні проблеми і ви знаєте, що вам часто треба буде бути у лікаря, що вам потрібна буде діагностика, інші дослідження, то обов'язково, будь ласка, реєструйтеся у гінеколога первинної ланки. Не знаю, чи є у нас ще питання. Я зараз згадала, хочу сказати, що ми матимемо також і веб-сторінку, яка буде і українською мовою. Ця сторінка присвячена буде різним питанням. Вона буде охоплювати питання і гінекології, і піклування про дітей дошкільного віку і шкільного віку. Скоро ми представимо цю сторінку, і ви там зможете прочитати різні тексти і дізнатися, і зрозуміти багато нових речей. Ми багато чого доторкнулися, але чогось ми не доторкнулися, то будемо спробувати там відповісти на ці питання. Ми також будемо мати там блок питань по підготовка до школи, підготовка до дитячого садка і дуже широкий спектр питань. Ще навкінці я хотіла би вам нагадати, наше громадське об'єднання, зокрема, піклується про захист прав жінок, і ми намагаємося допомогти жінкам отримати ту інформацію, яка їм потрібна. Тому якщо у вас є питання делікатні або питання, які пов'язані з штучним заплідненням ваших прав під час вагітності та пологи, і взагалі все те, що пов'язане з репродуктивним здоров'ям жінок, можете до нас звернутися. Якщо ви не говорите англійською мовою, або Марія нам допоможе, або хтось інший, ми перекладемо ваше звернення. Будь ласка, звертайтеся, будемо старатися вам допомогти. Я зараз запишу мейл-адресу, за якою ви можете до нас звернутися.
І зараз наприкінці хочу вам всім подякувати, що ви 1,5 години залишилися з нами. Є питання, на які ми не могли відповісти. Ми їх направили до Інституту медичного страхування. Вони обіцяли нам надіслати по мейлу відповіді, і як тільки ми їх отримуємо, ми вам їх електронною поштою відправимо. Я сподіваюся, що ми на переважну більшість відповіли. Якщо ми на щось не відповіли, будь ласка, зголошуйтесь або зараз, або ви можете і пізніше це зробити. Можете направити їх на мейл-адресу в чаті. Але в будь-якому випадку ми тут всі є присутні, і ми з нашого громадського об'єднання, із громадського об'єднання «Лікарі світу», ми тут для того, щоб вам дати потрібні вам інформації, а також я би хотіла подякувати пані Ерику Шпіріч, нашим дорогим співробітникам, які нам допомогли сьогодні. Ми вам дякуємо і до зв'язку, до зустрічі.